Вітаю, шановні колеги. Днями відбувся з'їзд політичної партії «Народний фронт». Передусім, ми хотіли розказати українцям про результати нашої роботи за останні 3 роки. Нам є що розповісти, і ми обов'язково доведемо до людей правду. Хочу лише нагадати, що ми не побоялися взяти на себе відповідальність за розграбовану країну і сотню тисяч гривень у казначействі на 45 мільйонів громадян. І знищеною армією, і з борговою ямою перед кремлівським «Газпромом». Почалася війна. Майже нічого не їздило, не літало, не стріляло, не було чим платити пенсії, ні зарплати. Порівняйте це з тим, що ми маємо сьогодні. На з'їзді «Народний фронт» визначився з головними напрямками своєї діяльності на майбутнє. Ми будемо робити все для відсічі російської збройної агресії та для подальшого зміцнення оборонного сектору. Повернення Криму і Донбасу повинно відбутися лише у жорсткій відповідності до національних інтересів. Продовжуємо працювати над зміцненням енергетичної безпеки України та зростанням економіки. Ми вважаємо, що Україна має звернутися до Європейського Союзу, щоб отримати перелік критеріїв та умов для набуття статусу члена Європейського Союзу. Необхідно відновити переговори про отримання плану дій щодо членства України в Альянсі. Найкраща гарантія безпеки України – це членство в НАТО. Ще одне важливе питання – це конституційні зміни для чіткішого розподілу повноважень та встановлення балансу відповідальності між гілками влади в умовах парламентсько-президентської республіки. Може, хтось це забув. З'їзд партії проголосував за те, щоб ініціювати активну, відкриту, предметну дискусію про конституційну реформу в сфері організації центральної влади, розподілу повноважень та відповідальності між гілками влади. Ми розглядаємо таку реформу як шлях до упорядкування системи державного управління відповідно до євроатлантичного курсу, обраного українським народом. Паралельно «Народний фронт» закликає якнайшвидше привести відповідність до діючої конституції законодавства України. Це одні з основних завдань, над якими ми будемо працювати у найближчі роки. Зараз на порядку денному закон про відновлення територіальної цілісності України. Парламент повинен прийняти його в четвер. Це вимога «Народного фронту». Ми не можемо відкладати закон про повернення українських територій, закон, де, окрім іншого, Росію врешті-решт буде визнано агресором. Звертаюся до всіх фракцій підтримати даний законопроект. Це стане основою для формування консолідованої претензії до Росії за завдані збитки нашій країні.